Колядую, колядую, ваші гроші добре чую. Смак цукерок, пирога, що приніс до вас труха. Зараз треба привітати вас усіх з веселим святом. Також хочем побажати, щоб труха на всіх заграти, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю. Ми колядували, ми вас віншували, вироку немає, трухано відпочиває, нічого не дали, посунемо далі. Справжній суд почуємо, там і за колядою.